Кракен – така назва нового штаму коронавірусу. Якщо спочатку пандемію циркулював альфа-варіант COVID-19, у 2021-му він змінився на дельту, то у 2022-му році превіював омікрон. То зараз, внаслідок його мутації, маємо нову сублінію. Перший в Україні випадок зараження ним виявили на Сумщині у невакцинованої особи. Абсолютно немає якоїсь характеристики посимптомно, який викликає підвид кракену омікрона чи інші мутації омікрона, котрі в нас також виявлялися ще минулого року. Власне, на симптом і на важкість перебігу буде впливати статус вакцинації, вік і наявність чи відсутність супутньої патології. Все рівно, рано чи пізно, в зв'язку з міграцією, якщо виявили один випадок в Сумській області, то не виключено, що таких випадків ми можемо мати в кожній області і можемо мати більше. Але ще раз хочу заспокоїти, незалежно від того, який власне підвид зараз циркулює, методи захисту, методи превенції і лікування залишаються ті самі. Провітрювання приміщення, гігієна, носіння масок, особливо хворим, вакцинація від COVID-19, а також тестування. Базові принципи, як вберегтися від вірусу та мінімізувати наслідки. Ми поки що не знаємо, чи є на Закарпатті, чи нема, і в інших областях теж, тому що треба спеціальні діагностикуми для цього штаму, і, звичайно, будемо робити. Ми на сьогодні діагностуємо самі, як говорять вчені, які досліджують цей штам, що він більш заразний від омікрона, але по важкості протікання він приблизно такий самий. Тобто він найбільш небезпечний, як і попередній, це для людей 60+, які мають інші хронічні захворювання, і, звичайно, вони це захворювання переносять важче. Лікування для усіх штамів коронавірусу практично не відрізняється за протоколом. Наразі епідеміологічна ситуація у Закарпатті не загрозлива, констатує головний інфекціоніст краю. Хворих небагато, але якщо порівнювати цей тиждень, то трошки збільшилося в порівнянні з минулим тижнем. Навірно, все залежить від того, як звертаються хворі до своїх сімейних лікарів і як ми обстежуємо. Якщо ми будемо більше обстежувати, звичайно, буде більше виявляємість. Ну, якщо небагато хворих, звичайно, їх небагато і в стаціонарах. На сьогодні усього по області лікується в стаціонарах 15 хворих. Це тільки 2% загруженість із тих ліжок, які виділені під COVID-19. Найбільше знаходиться це в обласній клінічній інфекційній лікарні. Ми загружені на 6,7%. Обласна інфекційна лікарня на сьогодні усім забезпечена для надання якісного лікування хворим, каже Михайло Поляк.